Всім привіт! Я Дмитро Антонов. Я пілот наших самих великих українських літаків «Руслано», і я капітан нашої мрії. Доброго дня, мене звати Тарас Чмут, я директор фонду «Повернись живим», фонду компетентної допомоги армії. На моєму каналі я хочу провести збір коштів, щоб якось допомогти нашим Збройним силам України. Я думаю, поки що нову мрію ми не побудуємо і не купимо. Можемо почати щось меншого, але теж авіаційного. Наприклад, українського безпілотного авіаційного комплексу «Лелека-100». Один з найпоширеніших в армії комплексів, на який один з найбільших запитів, прийнятий на озброєння в Збройних силах. Літає на там до 50 кілометрів, в основному виконує функцію аеророзвідки і коригування вогню. На мою думку, буде оптимально як точка старту. Орієнтуємося в 2,5-3 мільйони гривень в складі двох літаків, як я говорив, наземної станції і всього необхідного для того, для повноцінної комфортної роботи. Я гадаю, що всі глядачі мого каналу це почують, зрозуміють і долучаться до цього. І це приблизить нашу перемогу обов'язково. Дякую. Однозначно, авіація, як пілотована, так і безпілотна, в цій війні критично необхідна для перемоги, і без неї її не може бути. Часи пустіть. Пара большая. Поїхали. Всім привіт і слава Україні! Я Дмитро Антонов, і ви на моєму каналі, канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Війна в Україні продовжується, а ми розпочали збір коштів для того, щоб допомогти нашим Збройним силам якнайменше швидше одержати перемогу в цій війні. Продовжується збір на комплекс безпілотника «Лелека-100». На сьогоднішній момент вже майже 450 чоловік задонатили, і ми вже маємо ще трошечки. І ми зберемо необхідні 2,5-3 мільйони гривень для того, щоб за допомогою фонду «Повернись живим» купувати цей комплекс безпілотний. А на нашому каналі 162 тисячі підписчиків. Тому я гадаю, що ще є в нас сили, є глядачі, є підписчики, які обов'язково зайдуть по оцьому QR-коду до банки і задонатять хоч яку суму грошей, неважно, це буде 1 гривня, 1 долар, 1 цент. Це дуже важливо для нашої майбутньої перемоги. І ще прийшла думка, все ж таки, для заохочення приймати участь в придбанні цих безпілотників, організуємо якісь призи. Призи будуть пов'язані з авіацією. Це може бути іграшка, може бути отакі шеврони, які ми носили, коли літали на самому великому літаку в світі. І ще деякі предмети, які ми з задоволенням розіграємо. Я у наступних відео обов'язково розповім, як це буде. І ще я зроблю додаткову поштову скриньку спеціально для цього проєкту, коли ви настане час отримати ці призи, ми будемо вас шукати. Ну, розумієте, якщо в Україні, це значно легше розповсюдити. В Європі теж, я гадаю, зможемо. Інші міста будемо гадати, як це зробити найкращим способом. А зараз політаємо ще одне гарне місце в Європі, не дуже далеко від нашої батьківщини. Ми вже привезли туди корисний груз і зараз будемо виповнювати зліт з цього литовища. Літає у нас Антон, це теж досвідчений пілот, виконує політ. Дивимося, як це було. І ще в описі до цього відео ви знайдете посилання, як зайти на банку. Також є посилання, як зробити донат, застосовуючи систему PayPal. Управління обновлено. І КВСП проверяємо.
двигатели осмотрены, замечание нет, дверь закрыта. Принято. Проверяем автоз. Исправно. Принято. Закрылки 2 опускаем. Да. Ручечку. Нейтрально руль ставим. Яркость твоя с твоей стороны, по-моему, вот этого. А ну еще раз. Не, не с моей. Я понял. Закрыл. Я думал про вот это. Хорошо. Проверяй рули, читаем карту перед рулем. СПС 4262. Так, секундочку, я сейчас яркость. 62 в стороне. Сейчас. Яркость тут авто. Ага. Хорошо. 4262 установлено. Резунты. Резко замещены. Резко замещены слева. Проверено. Итак, на полход свободы. Тормозная система. Проверено. Проверено. Обратстойки. Раз. Стопорены. Управление передними колесами. Включено. Аварийные предупреждающие табло не горят. Пассажиров не горят. Не горят. Не горят справа. Не горят слева. Просим. ЗМГ прогреты. Хорошо. Антонов 318 Foxtrot Vera, just taxi. Антонов 318 Foxtrot. Taxi, side ahead to the end. Fire Romeo, Bravo, holding point runway 09. Roger, Romeo, Bravo, holding point runway 09. След впереди свободно, готов? Свободно. Вы рули, фары выпустили, включили. Тормоза слева проверил. Норма. Поехали. Локатор включен. Так, прогрев. Отсчет. ПМГ не горит. Request lineup info minus at lineup position. Antonov 318 Foxtrot approaching holding point 09, requesting lineup. Antonov 318 Foxtrot, line up runway 09. Clear line up, Antonov 318 Foxtrot. Притормажим, притормажим. Потихоньку, потихоньку. Крутим, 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 крутим. Но мне надо все делать красиво. ПМГ прогреты. Russia Antonov, we'll report row. Approximately in 4 minutes we'll be ready. Roger. Так, 45. 45. Третьему добавить. Да, третьему добавить. Ай, отчет. 35 секунд. Бери тормоза. Жди. Хорошо. Хорошо, как скажет, 10 секунд, отпускай и едем. Хорошо, Павел, Сера Папанагин, Новый Берлин, Новый Берлин. Сера Папанагин, Новый Берлин.
запустили. Фары большой включил. Осталось 10. Поехали. Доложите. Тормоза. Роллинг. Двигатели прогреты. Режим 96. Устанавливаем. Летом разрешен. Режим растет. Номинал. Параметры норма. Контрольная 150. 170. 190. 200. То как не надо. 220. Рубеж. Продолжаем взлет. Подъем. Высота 10 метров. Шасси брать. Шасси убирают. Собирается ПМГ. Ручечка. 60 метров. Фары убрал, рулежный. Это большой набор, 250 скорость. Шасси убрали, створки. Кран нейтрально. 20 метров, 260. На такой скорости набираем. Безопасная 270. Накладка. Ну, Тауэр. Хорошо. Тауэр, Утон Янки, Папа, Зеро, Израиль, Ради, Тут, Экс. Утон Янки, Папа, Зеро, Эйд, Экс, Рей, Тауэр. Такси, Фаер, Ромео, Уан, Браво, Холдинг, Принц, Ануи, Зеро, Найдер. Я Ромео, Уан, Браво. Чуть-чуть больше. Право 2 градуса. Крен 20. 50 курс, 250 курс. 250. На бабка занимаем. 250. Собраны. Закрылки 2 убираем. Закрылки 2 убираются. А мост этот, когда едешь по трассе, его видишь. Закрылки 2 убраны. Сейчас. Добрый Украина, International 6-5. Закрылки полностью убираются. Автопилот подготовил. 3-4. Идти, нажали. Поставлю. Директор тебя включил. На этой скорости набор.
Навигация готова. Положение навигации. Горис. Отдаем управление, Саша. Готово. Читаем карту после взлета. Управление возьму. Подождите. Фары. Пока руление. Ну, да, убраны руления. Переключатель обновился. ПМГ. Крылки, прикрылки. Убраны. Убраны полностью. Абас, кувырок. Скрываем. Включена перепады, в двух кабинах растут. Шайра, эко шайра. Крейси. Ветер признался. Высотомеры. Высотомеры, кстати, да, высота перехода 6500 футов. Стандартное давление установлено. Читаем. 10-13 установлено, 6600. 10-13-6800. 10-13-6800. Набираем 1-4-0. 1-4-0 набираем. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!